Відділення хірургії одного дня. Усі операції тільки під місцевим наркозом. Усі втручання мінімальні, або, як тут кажуть, малоінвазивні. Тож пацієнт після операції залишається у лікарні на годину чи дві. У мене проблеми з венами на ногах. В общем-то. Ну, мені посоветували в цю лікарню обратитися, зробити там операцію, вирізати вени. Потім додому жити звичним життям. Лише потрібно робити перев'язки та поберегти себе, поки все загоїться. Адже вдома, як то кажуть, і стіни лікують. Наша малоінвазивна терапія, вона відрізняється від общохірургічного лікування тим, що пацієнт вже через годину може самостійно покинути відділення та приступити до своїх якихось обов'язків. Усі операції роблять за кошти медичних гарантій. За все сплачує Національна служба здоров'я. Тож обіцяють, що для пацієнта послуги будуть безкоштовними. Тут зробили ремонт, закупили сучасне обладнання і тепер залишається доукомплектувати штат кваліфікованих лікарів. Це кошти лікарні, це кошти благодійників. Ми збирали їх потрішечку. Ми знайшли людей, які готові були іти на це. Саме головне – це наші лікарі, молоді, завзяті, які це все розвивають. Нове відділення працює паралельно зі звичайним. Таким чином розвантажують медиків, які роблять там складніші операції, не відволікаючи їх малоінвазивними втручаннями. Хірурги і так працюють, планові операції проводять, є велика загруженість цих, а такі незначні, невеликі операції, які розгружають таким чином наших лікарів. І це дуже важливо, що це і ефективно, і швидко, і доступно для наших мешканців.